Prepare grammar, unit 9. Like, positive and negative sentences. Дієслово like перекладається на українську мову як любити, подобатися. Ми використовуємо це дієслово, коли розповідаємо про свої смаки і речі, які нам подобаються або не подобаються. Стверджувальні речення з дієсловом like у present simple, теперішньому неозначеному часі, будуються так. На першому місці стоїть у реченні підмет. Далі йде дієслово like. Якщо підметом є третя особа однини, він, вона, воно, he, він, she, вона, it, воно, ми використовуємо форму likes. Якщо інші підмети – like. Тоді йде головне дієслово із інговим закінченням і другорядні члени речення. У табличці ви бачите приклади стверджувальних речень словом like. I like dancing. Я люблю танцювати. You like dancing. Ти любиш танцювати. He likes dancing. Він любить танцювати. She likes dancing. Вона любить танцювати. We like dancing. Ми любимо танцювати. They like dancing. Вони люблять танцювати. Заперечні речення з дієсловом like у present simple, теперішньому неозначеному часі, будуються таким чином. На першому місці у реченні стоїть підмет. Далі йде допоміжне дієслово don't або doesn't. Якщо підметом у реченні є він, вона, воно, he, she, it, і усі слова, які ми можемо замінити на він, вона, воно, ми вживаємо слово doesn't. Якщо дію виконують інші особи, ми вживаємо слово don't. Далі йде слово like, після якого головне дієслово із закінченням ing і другорядні члени речення. У табличці ви можете побачити приклади заперечних речень словом like. I don't like running. Я не люблю бігати. You don't like running. Ти не любиш бігати. He doesn't like running. Він не любить бігати. She doesn't like running. Вона не любить бігати. We don't like running. Ми не любимо бігати. They don't like running. Вони не люблять бігати. Pronounce. Pronounce перекладається на українську мову як займенники. В англійській мові є кілька груп займенників. Ми з вами зупинимося на об'єктному відмінку особових займенників. Отже, ви бачите табличку, яка складається з трьох колонок. Перша колонка – це особові займенники у називному відмінку. I – я, you – ти або ви, he – він, she – вона, it – це воно, we – ми, they – вони. Друга колонка, у якій слова виділені червоним кольором, це особові займенники в об'єктному відмінку. От саме на них ми зосередимо свою увагу. Отже, у кожного особового в називному відмінку є свій
об'єктний. В займенника «я» об'єктний «мі», «мене», «мені». Do you like me? Я тобі подобаюсь, або ти любиш мене? В особового займенника «you» об'єктний відмінок «you» – тебе, тобі, вам, вас. Bananas are good for you. Банани – добрі для тебе. В особового займенника «he» – він об'єктний відмінок «him» – його, йому. I don't like him. Я не люблю його, або він мені не подобається. В особового займенника «she» – вона об'єктний відмінок «her» – їй, її. This present is for her. Цей подарунок для неї. В особового займенника «it» – об'єктний відмінок «it» – його, йому. We don't like tennis. Ми не любимо теніс. We aren't good at it. Ми не добрі у ньому. В особового займенника we – ми, об'єктний, us, нас, нам. Can you help us? Чи ти можеш допомогти нам? В особового займенника they – вони, об'єктний відмінок them – їх, їм. They are very nice. I like them. Вони дуже приємні. Я люблю їх, або вони мені подобаються.